своєму синові і своїм слугам і каже: цього чоловіка Давіда треба прибрати з дороги. Його треба вбити. І ось, дивлячись на ситуацію, ми розуміємо і знаємо, якби не Давид, потім уже і Нахван, коли це почув, він починає батька просити. Каже: для чого ти це робиш? Через нього Бог дав перемогу. Він, ризикуючи своїм життям, йшов проти Голіафа. І ти, каже, замишляє сьогодні його вбити. Я не раз думаю, такими людьми, які появилися в царстві Саула, треба цінити. Не прибирати їх з дороги, що вони мені конкурентом стали, чи мішають мені, як далі, ну, славу більше йому віддали. То слава Богу, що є такі люди. Але завість і зло поселилося в серці Саула, і він почав переслідувати. Звичайно, в тій розмові він згодився з Нахманом і поклявся йому, каже: все, добре, я послухаю, він не помре. Ну, цього довго не вистачило. Знову війна, знову перемога. Давид преуспіває, і терпіння кінчається, зло серце наповняє, і він приказує привести Давида. А Давид це був не тільки, як кажуть, його царстві, але він вже був зятем його, вже він породичався. Тому що дочку свою віддав заміж за Давіда. І кажеться, це мати такого зятя, треба цінити цим зятям. Він приказує цього зятя привести, щоб його вбити. Коли цей план був розкритий, жінці доложили ситуацію, вона зразу спасає Давіда. Вона його спасає, опускає його, допомагає йому втікти. На ліжко ложить там чучело, накрила постіллю, все. Коли Саулу сказали, що він хворий, не може прийти, каже, на постелі його принести. І коли прийшли, щоб Давіда взяти, Давіда немає, він побачив, що він обманутий. І давай далі переслідувати і ганятись за ним. Давид в той момент втікає в раму до Самуїла. І ось посилає посланців, і я вже читав це місце, Дух Божий сходить на тих посланців, вони пророкують. Самуїл, це був пророк Господній, і написано, віддано до Вірсавії було чути, що Самуїл удостоївся бути пророком Господнім. І він організував школу пророків. Ви знаєте, я так думав, сьогодні потрібна така школа. Особливо для починаючих пророків. Пам'ятаєте момент, коли пішли сини пророків і збирати там, щоб щось поїсти, і принесли там одне дике дерево, ядовите дерево, і, знаєте, була проблема, якби не Єлісей. Ці сини пророків, молоді ще, не маючи опіта, можуть біти наробити. І важливо мати таку школу. Часто ці пророки, починаючи, вони так виростають в своїх очах, що вони вже нікому не підчиняються. В їх опіта немає ніякого. Господь їх почав використовувати, їм ще треба глибоко смиритися біля старших, біля тих, які мають життєвий опіт. І якщо вони пройдуть цю школу смиріння, Бог візьме в їх уділ і використає. І тому була така школа пророків. І це добре. Хотілося б, щоб це і в нас було. Ми духовні дії любимо, правда? Ми любимо, коли Дух Господній сходить на народ. Коли так говорить Господь, іде пророчество.
І один брат сказав, ніщо так не збудовує, як пророцтво, і ніщо так не руйнує, як пророцтво, якщо ці пророки не стають насторожу, або мислі свого серця відказують і інші речі. І це важливо. Я за те, щоб було пророцтво. Я за те, щоб Дух Божий діяв в церкві. Я з дитинства виріс серед пророків. І зараз є потреба, нужда. Їду, питаю совєта у Господа. І Бог дає пораду, слава Богу. Аби ми прислухалися, бо не завжди нам вигідні поради. Бо якщо я купив білет або плани склав, і їду, і кажу, Господі, ти. І я знаю, Бог каже, що він знає, що я все рівно не послухаю. Якщо по душі мені сказано, значить пророк від Бога. Якщо не по душі, значить не від Бога. Правда? Отак часто ми ставимось до тих чи інших ситуацій. Ну, це інша тема. І ось я читав, коли Дух Божий зійшов на цих посланців, перших, других, третіх. Вони пророкували, вони не могли нічого зробити. Саул побачив ситуацію, йде сам. І він доходить, і Дух Божий сходить на Саула, і він починає пророкувати. Є моменти, браття, сестри, коли одноразові духовні переживання, вони не дають нам гарантію на спасіння, якщо ми не переродимося, не покаємося і не поміняємося. І якщо маска лицемірства не буде знята. Це дуже серйозне слово, я хотів би, щоб ми задумались. Павло каже, я не міг говорити, брати, як, з вами як з духовними, але як з тілесними. Коринська церква – це була церква, яка одарована дарами Святого Духа. Там були дарування в цій церкві. І вони діяли, і Господь використовував людей. Але в одному місці він пише, бо між вами є такі речі, такі гріхи, які не можна було навіть язичників. Як може в це проникнути і появитися? Так написано, правда? В другому місці він пише, що каже, ібо багато з вас не знають Бога, на сором кажу вам. Це віруючі люди, правда? Можливо, хрещені Духом Святим. Може, не раз сходили в сон пророків. Може, не раз, коли Божа благодать сходить, і на них сходила Божа благодать. Але і життя наше на роботі, вдома, як ми поводимося з жінкою, з чоловіком і з дітьми на роботі, і так далі, як ми світимо сьогодні, як ми ходимо сьогодні. Це питання. І я читав про діла тіла, діла духа. І каже, якщо ви один одного з'їдаєте, гризете, ви просто будете знищені один одним. Ми визиваємо на дуель один одного. Ми часто хочемо доказати свою правоту, а тим самим програємо. Знаєте, як важливо сьогодні глибоко смиритися перед Богом, щоб нам духовно рости. Каже, суддя по времені, вам треба будь, каже, вчителями, но вам треба молочко. Не раз наблюдаєш картину, коли брат чи сестра віруючи 20-30 років член церкви, а йому треба говорити, не кради, не обманюй, коротше, не завідуй, не роби тих чи інших речей, не прелюбодействуй, не блуди, не чини перелюбу і так далі, понімаєте? Ці речі не повинні іменуватися як у святих. А ми духовні люди, правда? Ми хрещені Духом Святим і часто цим гордимося, що Господь з нами і по великій милості, Божа милость від нас не віднята, слава Богу. І він до ревності, написано, до ревності любить Дух живущих у вас. І часто, особливо брати, яких Бог використовує в служінні, вони себе заспокоюють. Коли я стою проповідувати, і я призиваю до покаяння, і, знаєте, Бог мене бере в уділ, і, знаєте, Дух Божий сходить на народ, і я заспокаюю, що зо мною все добре, правда? Є моменти, я можу покликати до покаяння, маса людей виходить, а я можу бути в блуді, перелюбі, в інших гріхах, і я заспокаюю, що Дух Божий сходить на мене і на народ.
І це є дуже небезпечно. І якщо ми не поміняємося і не покаємося, ми будемо просто обмануті. І є написано, що кари багато прийдуть і будуть стукати у двері і казати: «Господи, відчини нам!» А він скаже: «Відійдіть від мене, що ж чините неправду. Каже, ми їли і пили перед тобою, на вулицях наших ти нас навчав». Він скаже: «Відійдіть від мене всі, що чините неправду». Багато будуть говорити, що ми іменем твоїм пророкували, демонів вигоняли, чудеса творили. А він скаже: «Не знаю вас». Духовні переживання, дари Святого Духа, які Бог дав для церкви і бере своїх сусудів і їх використовує, вони не дають нам гарантії на спасіння, якщо ми не народимося згори і якщо ми не будемо жити по духу. Амінь. Це важливо зрозуміти, брати, сестри. Стійте в свободі. Стійте в свободі. І не віддавайтесь пожадливостями тіла. Як часто тіло, плоть, похоть керує нами, диктує свої условия, і ми не можемо з ними справитися. Як часто буває, церква для нас є якимсь таким тягарем, непосильним, що нам кажеться, нас ограничують в свободі, особливо молодь, які не пережили зустрічі з Богом і не переродилися, їм кажеться, що їх ограничують. Їх батьки ограничують, їх в церкві ограничують, їм не дозволяють багато речей тих чи інших. І бунт буває. Знаєте, я пригадав одне свідчення одного молодого брата. Він коли покаявся, він каже: «Я коли був невіруючий, його вся сім'я невіруюча, родина, і жив так, як всі люди живуть. Каже, я ходив в цьому світі, мене були друзі, на дискотеки ходив, каже, і там чогось душа моя не получала задоволення в світі. Мені хотілося чогось іншого, а я не знав чого. Каже, я мав віруючих друзів. Але моя думка була про віруючих людей, на Україні кажуть штунди, що в штундів, каже, їм всього хочеться, але їм нічого не можна. І мені, каже, багато речей в них подобалося, але я не хотів би, щоб вони мою свободу забрали і мене ограничили. Мені те хочеться, а в їх не можна. Того хочеться, а, каже, в їх теж не можна. І, каже, я боявся. І, каже, був момент, коли я насмілився піти на служіння, і Бог торкнувся мого серця. І каже, коли я покаявся, народився згорі, і Бог поміняв моє життя, моє місце, я, каже, зрозумів істину, настоящу свободу в Христі. Що віруючим, каже, все можна, але їм не хочеться цього. Амінь. Я зрозумів свободу. Нас не закрили в тюрму, нам не поставили якісь условия, рамки, нас не держать, брати, сестри, в концлагері. Ми є вільні люди в Ісусі Христі, але Бог звільнив від гріха. Алілуя! Це є істина, це є настояща свобода в Ісусі Христі. Я хотів би молити, щоб ви це зрозуміли, що можна віруючим все, але ніщо не повинно обладати мною. Не повинні, кажуть, бути рабами гріха, не повинні бути рабами похотей і удовольстві, щоб дійсно небо, воно було рідним для нас. Це важливо, якщо ми цього не зрозуміємо, отак буде йти наше життя. І Дух Божий буде сходить, коли приїжджають брати, коли Бог наповняє церкву, правда, і молитвою, Бог хрестить Духом Святим. Але, знаєте, життя, подвійне життя. І разом за церквою і п'єте, і курите, і блудите, і різні речі робите, в інтернет на грязні сайти залазите, після чого ви відійти не можете, і не розумієте, що робиться з вами, якийсь бунт, непослушання, і так далі. І от так про життя продовжується, і не задовольняєтесь цим. Ви не зрозуміли настоящої свободи в Ісусі. Я хотів би, щоб Господь торкнувся сьогодні кожного. Я хотів би, щоб ми дійсно пережили зустріч з Богом. Я хотів би, щоб Дух Господній торкнувся і поміняв місце наше, щоб наші цінності помінялися.
Є велика проблема, браття, сестри, сьогодні, це і в Америці, і на Україні, коли цінності молодого покоління дуже сильно відрізняються від цінностей старшого покоління. І це є проблема. Наші пріоритети, наші цінності трохи інші. Пам'ятаю один момент, ми зараз будемо помолимося ще, коли Авраам, який довірив своє життя Господу, Бог сказав йому: «Вставай і йди». Він послушний пішов. Він не построїв ні одного міста. Він жив в шатрах. Він був странником і пришельцем. Але написано: «Він ожидав міста, якого строїтель і художник Бог». Я не знаю, як Бог відкрив йому це місце. Але він мав ціль, правильну ціль. І він цінив, і він хотів добігти до того міста. Його племінник Лот, коли став між ними вибір, він побачив прекрасну земну сторону. І там поселився. Цінності зовсім інші були. А далі, як кажуть, біля Содома, потім Содом і так далі. Його не задовольняло те, що в Содомі творилося, так як нас не задовольняє всяка розпуста, беззаконія, не задовольняє, що в світі цьому твориться, правда? Але є моменти, наші цінності земні переважають цінності небесні. І тому хай Господь дасть нам це зрозуміти, щоб ми дійсно полюбили більше небо, полюбили Бога, народилися згори, щоб ми дійсно були духовними людьми, щоб ніколи злий дух не сходив на нас, але ми були істинними, настоящими християнами. Давайте встанемо, помолимось. Боже, дай.